далі працюємо над тим, щоб ті хвороби, які ми можемо запобігти через вакцинацію, щоб діти вакцинувалися, щоб вони прийшли до школи здоровими, щоб вони залишили свої класи здорові і щоб вони не передавали хворобу іншим. Якщо це якась світоглядна позиція батьків і вони відмовляються від вакцинації, то вони мають право обрати інший альтернативний спосіб здобуття навчання. Тобто в нас є альтернативні форми навчання, наприклад, дистанційна чи індивідуальна.